Літо – час відпочивати та купатися. Там, де вода, там і засмага. Звичайно, сонце – це додаткове насичення організму вітаміном D, а ще бронзовий відтінок шкіри. Однак не варто забувати, що сонце може і нашкодити, залишивши опіки, пігментні плями або більш серйозні захворювання викликати. Лікарі ж радять засмагати з розумом. Смагання має бути поступове. Бажано починати в ранішній період часу, опять-таки в той же час, з 9 до 11. 5-7 хвилин побули на одному боці, 5-7 хвилин на другому боці. Потім сховалися трошечки, побули в тіньочку, зайшли, попили водичку. І так треба зробити декілька разів, а потім бажано припинити. Для першого разу перебування на відкритому сонці вистачить 10-15 хвилин. Варто захистити голову від перегріву капелюшком, а очі – сонцезахисними окулярами. А ще медики наголошують, для сонячних ванн необхідно користуватись сонцезахисними кремами. Є такі категорії людей, яким засмагати не варто. Люди є такі, які схильні, от багато таких пігментних п'ятнишок на тілі, то взагалі не треба засмагати. Після наших проблем, які відбулися в Чорнобилі, шкірні хвороби і онкологічні процеси на шкірі значно зросли. І якщо є якісь ризикові моменти, то краще їх попередити. Можна засмагати, але під розсіяними сонячними променями, то в тіньочку.